Сьогодні 3 березня 2022 року, 8-й день війни. Я хочу прокоментувати важливі події, які відбулися вчора і сьогодні. Я почну з Росії. Сьогоднішнього дня припиняє роботу, наскільки мені відомо, два ЗМІ. Це телеканал «Дощ» і це радіо «Ехо Москви». Для нас це погано, я вважаю, тому що звідти ми дізнавалися, якими очима бачать цю війну росіяни. І ми дізнавалися настрої ліберальної еліти. Кілька прикладів. Невзоров на невзоровських середах дуже правильно акцентував ситуацію щодо прориву інформаційної блокади. Він сказав, що це в принципі не має ніякого сенсу для хворого суспільства. І навів приклад по Німеччині і Нюрнберзькому процесу. В 45-му році, виявляється, цього не знав, дружин високопосадовців нацистських привели в там крематорії, в концтабори і показали їм гори трупів, крематорії, бараки, де штабелями лежали мертві люди один на одному. Німкині це все подивилися і сказали, що це все інсценування, що це декорації, що американці, вони дуже гарно вміють знімати кіно і питалися, як довго вони готували ці всі декорації. Вони в це все відмовлялись повірити, не могла доблесна там німецька армія і чесні арійці таке робити з людьми. Тому, коли ми сподіваємось на якусь реакцію, ми можемо дуже сильно помилятися. Для того, щоб ми не помилялися, ми повинні слухати представників з того боку. Власне кажучи, такі майданчики, як «Дощ», «Ехо Москви» давали нам можливість це робити. Коли ці всі засоби масової інформації прикриються, нам буде дуже складно. Тим більше прикриваюся, якщо я не помиляюся, соцмережі, передусім Фейсбук. Для нас це погано, тому що обривається зв'язок з тією стороною. А звідти можна дізнатися ще дуже багато цікавого. Я не сумнівався ні разу, ні на хвилинку, що дуже швидко, але не знав, що так швидко, російська ліберальна еліта вже буде представляти Росію як жертву, яку заманили в пастку американці. І за метафорою Катерини Шульман, Росія потрапила в кастрюльку, яку прикрили, і все, і тепер Росії кінець, і все це підлий Байден, американці і демократи. Я хочу чітко дуже сказати свою позицію по цьому, з цього приводу. У парі Байден і Путін, а співпраця їх є незаперечною. Першу скрипку і першим номером працював не Байден, а Путін. І це не Байден заманив Росію, прихлопнув кришечкою, а Путін заманив Байдена і зірвав йому порядок денний, глобальний порядок денний глобалістів, постворення нової нормальності, реалізації концепції цієї колективної свободи, яку озвучує, артикулює Трюдо, прем'єр-міністр Канади. І якщо хтось і потрапив кудись, то це не Росія в каструльку, а Байден і глобалісти потрапили в помийну яму. І не кришечка закрилася, а люк каналізаційний над ними впав. Ну, якщо так уже говорити, то кожен потрапив в свою яму. І тут виникає дуже просте питання, де тут Україна? І це питання не просто так, тому що, в принципі, всі, одна сторона бачить Україну на боці глобалістів, з якими працює Байден. Це важливо розуміти. А інша сторона взагалі ніде не бачить, я так розумію, Україну. А чому так відбувається? Я сьогодні давав інтерв'ю на Політека і однозначно і чітко сказав, що кожна сторона будує своє рабство. Глобалісти, демократи і Байден, вони будують цифрове, сучасне, модернове рабство. А росіяни своє там примітивне, лаптове, якесь аналогове рабство. І вони між собою поділили сфери впливу просто-напросто. І ми повинні сьогодні чітко всьому світу сказати, що ми воюємо не за рабство, не за кращі умови капітуляції. Ми воюємо за свободу, за свою українську свободу. Безперечно, армія рабів не може перемогти волю вільних людей. Але про це ніхто не знає і не розуміє. Світ взагалі дуже сильно дезорієнтований. Ми повинні взагалі зрозуміти, чому все так відбулося, чому не справдились всі ці прогнози, чому не повірили Байдену про початок війни. А насправді це тема окремої розмови, до речі.
Як зараз дуже гарно все там починають розказувати. Люди, які очікують на допомогу від США і вірять Байдену, що, мовляв, якщо Байден нам розказав про початок війни і це все справдилося, то це значить, що американцям потрібно вірити і далі. Це категорично не так. І це зовсім не тому. І Байден нічого не спрогнозував. Вони разом розробляли цю спецоперацію з Путіним. Просто Байден думав, що все пройде так, як йому обіцяв Путін. Тихо і безшумно. Ніяких санкцій взагалі ніхто не збирався вводити. Тому що Путін розказав Байдену, що все пройде дуже швидко, а санкції для якихось там імітаційні будуть введені, які мають подіяти ніби там через рік. Всі будуть там бідкатись і паткатись, що Україна тепер от, значить, ми втратили її і так далі. Але все буде рухатися, як із Кримом. Так, на це був розрахунок, власне кажучи. Оце важливо взагалі розуміти. І нам потрібно чітко означити, сказати, що ми не виборюємо рабство там, цифрове чи там, лаптіве, російське рабство. Ми виборюємо свободу. І якщо ми так зробимо і скажемо, то тоді європейці зрозуміють. І всі зрозуміють взагалі, повірять в нашу перемогу, щоб ви розуміли. Дуже багато, більшість, переважно, 95% не вірять в нашу перемогу. Тому що вони вважають, що ми просто є територією, на якій ведуть боротьбу, битву глобалісти і антиглобалісти. Більше того, я вам відкрию секрет, неприємний дуже секрет. Багато європейців, багато людей вважають Путіна альтернативою Сполучених Штатам, альтернативою Сполучених Штатам. І вважають, ви не повірите, людиною, яка звільнить їх від цього проєкту глобалістського, яке несе їм рабство, це цифрове. Вони, Путін, виявляється, несе свободу. Останні, до речі, події, яку теж треба прокоментувати, це збиття румунського літака і потім гелікоптера і порушення вторгнення російських літаків у шведський повітряний простір. Це ніщо інше, як спроба вийти за рамки безпекової цього порядку денного, що, мовляв, Росія тільки переслідує свої власні інтереси, інтереси своєї безпеки. Росія хоче показати саме зараз, оцим, для чого вона це все зробила, що зіштовхнулися сили добра і зла. Росія, звичайно, є силою добра, яка воює з глобалістами, з цими ковід-афіристами. І так це все сприймається багатьма людьми в Європі. Ми повинні розуміти, чому так відбувається. От, наприклад, я вернуся до питань, чому всі не повірили Байдену. А тому що, а як вірити Байдену, якщо людина називає початок, дату початку війни і нічого не робить, не робить ніяких профілактичних заходів, після 2 років сакралізації, попереджень важких респіраторних інфекційних захворювань. Нас сказали, що головне і важливо це попередити, а не лікувати. І ми це все слухаємо, і коли нам розказують про те, що завтра війна, але ніяких попереджувальних заходів не здійснюється, значить ніякої війни не буде. Тому ніхто і не вірить в це все. І це насправді так. Більше того, ми повинні розуміти, що за 2 роки дискредитовані всі засоби масової інформації, дискредитована всі уряди, і ніхто нікому нічого не вірить. І ми повинні, це теж події, які відбулися, які впливають взагалі на сприйняття цієї війни в світі. І насправді все не так просто. І нас будуть схиляти до перемовин, роблять це лобі в Європі. Ці перемовини, європейці, не вірять в нашу перемогу і спонукають, схиляють нас до капітуляції. Тому що вони вважають, що ми не можемо перемогти російську армію. І взагалі це не потрібно робити, насправді. Вони готові нас жаліти. Це, ну, надзвичайно серйозна взагалі проблема, яку, ну, ніхто не хоче піднімати і висвітлювати. Ну, от якщо коротко, я би отак це все, ну, представив. І на цьому в мене все, напевно. Давайте до завтра, до наступної зустрічі. Насправді є багато що говорити, просто часу на це все, ну, не вистачає. Незважаючи на те, що ніби ніде нічого не працює. На все добре. До перемоги.